12:00 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий день. Цієї ночі терористи понад 10 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Про це звітують у прес-центрі АТО. У напрямку Маріуполя біля Широкиного бойовики намагалися провести розвідку боєм. Утім, українські військові атаки відбили. На Донеччині з важкого озброєння обстріляли Водяне, Степне, Піски та Авдіївку. У напрямку Луганська вогонь відкривали по блокпостах сил АТО у районі Бахмутівської траси. І крім того, терористи активізували повітряну розвідку. Вчорашній день та ніч з 20 на 21 лютого в районі виконання завдань сил антитерористичної операції характеризуються суттєвим збільшенням розвідувальних дій противника. Протягом дня та вночі вздовж лінії бойового зіткнення 15 разів наші війська фіксували безпілотники противника. На Донеччині, в районі Первомайська, силами ППО такий літальний апарат був збитий. По обіді українські силовики та бойовики здійснять обмін полоненими, заявляють у прес-центрі так званої ДНР. Місцем обміну має стати Луганська область. Кількість українських полонених терористи не уточнюють. За даними Генштабу Збройних сил України, у полоні сепаратистів на сьогодні перебувають 110 українських військових, які виходили з Дебальцевого, і ще 31 зник. Раніше речник АТО Андрій Лисенков заявляв, що понад 600 людей і військових, і цивільних перебувають зараз у полоні бойовиків. Докази російської агресії проти України представили у Києві. На Михайлівську площу привезли російські танки, гради, БМП та БТР. А ще снаряди, які не розірвалися. Подробиці розкаже Інна Гоголь. Інно, добрий день. Скажи, які експонати ти уже встигла сама побачити? Вітаю, студія. Зараз за лічені хвилини має розпочатися урочисте відкриття виставки доказів російської військової агресії в Україні. Тут на Михайлівській площі зібрали військове озброєння, танки, амуніцію, а також озброєння, яке використовувалося російськими регулярними військами, а також незаконними угрупуваннями, які боролися проти Росії, проти українських військ на східній частині України. Уся техніка, озброєння та амуніція доставлені саме із безпосередньо із зони АТО, які були вилучені нашими військовими, а також Міністерством оборони. Також Міністерство оборони дало важке саме трофейне озброєння, яке важку трофейну техніку саме надало Міністерство оборони. Взагалі сама виставка ініційована президентом України для того, щоб головна і єдина мета це доказати, довести остаточно саме підтримку Росії, російських регулярних військ, сепаратистів, які зараз воюють проти української армії. І зараз очікуємо саме, що прибуде Олександр Турчинов, він має очолити цю експозицію. І буквально за декілька хвилин розпочнеться її відкриття. Поки що чекаємо, досить багато людей прийшло подивитися. Дуже багато лякаються спочатку, коли побачили цю техніку, але оскільки дізналися, що це російська техніка, із задоволенням подивилися, і люди дуже раді, що їм показують саме здобутки української армії. Студія. Інно, дякую. Це була Інна Гоголь. Вона розповіла про російську техніку, яку привезли на Михайлівську площу у Києві. Уникнути небезпеки. На Вінниччині приводять до ладу підвали та бомбосховища, хоча епіцентр бойових дій і далеко від області. Проте місцеві вирішили бути готовими і до найгіршого варіанту. Чи готові укриття виконати своє призначення та чи здатні вінничани не розгубитися у надзвичайних ситуаціях, з'ясовували наші регіональні кореспонденти. Валерій Федорович із гордістю відчиняє підвал своєї багатоповерхівки. Усередині чисто і затишно. Побілені стіни, окремі приміщення, вентиляція та навіть лавочки. А на дверях пам'ятки, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Усе це справа рук місцевих мешканців та працівників ЖЕКу, розповідає старший по будинку. За лічені тижні спільними зусиллями люди навели ладу у власному підвалі, аби було де сховатися у разі біди. Планіємо, в цьому році, щоб тут і що установить лавочки, які не помішають відпісні його. Тому у нас в перспективі в цьому році будемо займатися, щоб люди могли спуститися, де-то і присісти, де-то і... Тобто були всі умови для того, щоб можна було пользуватися підвальним приміщенням. Не дай Бог, якщо потрібно буде спуститися в підвальне приміщення. Таке генеральне прибирання у Вінниці триває від початку лютого. Робота кипить по всіх мікрорайонах.
У нас по графіку кожних 3 місяці ми приходимо і чистимо підвали. Ми підтримуємо чисту підвали. Але все одно люди виносять, і прийшлось, звичайно, виносити ще. Це вікна, двері, коробки з-під телевізору, і ось таке от. Ну і мілке сміття. Ну і в деяких будинках потрібно побілити для того, щоб стіни були чистесенькі, щоб приємно було зайти. Наразі до прийняття людей у випадку надзвичайних ситуацій готові понад 1000 підвалів та укриттів, зазначають комунальники. Це третя частина підземного фонду міста. До кінця поточного місяця довести до ладу обіцяють 90%. Намагаємось, щоб в цих підвальних приміщеннях зараз переглядаємо те, щоб провели туди воду. От є у нас будинки, де вже на сьогоднішній день дивляться про те, щоб можна було не тільки розмістити людей, але щоб вони мали хоч якісь, скажімо так, місце для того, щоб присісти. Головне, щоб люди на сьогоднішній день вже бачать, що необхідність для цього є, і якщо буде можливість, ми зробимо все необхідне. Та цим допомога населенню у випадках біди не закінчується. У планах рятувальників курси поводження у надзвичайних ситуаціях. Задля цього у кожній житлово-експлуатаційній конторі створять консультаційні пункти. Вінничанам спеціалісти пояснюватимуть дії у разі, якщо ті почують звуки повітряної тривоги та вибухів. Навчатимуть й тому, як надавати першу медичну та психологічну допомогу постраждалим. Як діяти за сигналом «Увага всім», що, до речі, є доволі актуальним, як себе вести, що потрібно робити, як проводити укриття населення і таке інше. Питань дуже багато. Головна мета – це проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо порядку дій у разі виникнення якоїсь надзвичайної чи нестандартної побутової ситуації. А от із бомбосховищами у місті ситуація складніша. За словами рятувальників, ці укриття призначаються тільки для порятунку робочої зміни підприємств, але не населення. Наразі в області таких хованок понад 60. Їх теж перевірять та приведуть до ладу упродовж наступних кількох місяців. Юлія Карчевська, Влад Корчевський з Вінниці. ТВАЙ. До середини квітня арештували Михайла Чечетова. Таке рішення Печерського суду. Однак колишній нардеп регіонал може вийти з СІЗО під заставу майже 5 мільйонів гривень. У разі внесення грошей Чечетову одягнуть електронний браслет. Йому також заборонили спілкування з депутатами 7-го скликання та працівниками апарату Верховної Ради. Нагадаю, регіоналу закидають зловживання владою та службове підроблення під час ухвалення диктаторських законів торік у січні. Рейтинг Росії скотився до сміттєвого рівня. Таку оцінку держоблігаціям РФ дало агентство Moody's. Причина – падіння цін на нафту та падіння рубля. Згідно із прогнозом, цьогоріч російська економіка переживе глибоку рецесію та відчує подальший спад у наступному році. У Мінфіні Росії такий аналіз уже назвали політично замовним. Нагадаю, тиждень тому агентство Fitch також понизило рейтинг держоблігацій України до такого ж рівня. В Дубаї горіла одна із найвищих будівель в Еміратах. Протягом 3 годин рятувальники боролися з вогнем, який охопив хмарочос факел. Займання сталося у районі 50-го поверху. Причини поки що невідомі. Обійшлося без постраждалих. З будівлі та сусідніх приміщень евакуювали близько 1000 людей. Висота факела майже 340 метрів, поверхів 79. Він вважається одним із найвищих житлових будинків у світі. В Австралії люди повертаються до своїх домівок після нищівного циклону Марсія. Удару стихія завдала по штату Квінсленд. Потужні пориви вітру обірвали лінії електропередач, а з деяких будинків навіть позривало дахи. Пошкоджені авто, дерева вирвані з коренем. Знеструмлені 30 тисяч будівель. Дані про загиблих поки що не надходять. Також на північному узбережжі обрушився тропічний циклон Лам. Сильного збитку він не приніс, оскільки удар стихії припав на малонаселені території. Метеорологи попереджають про загрозу підтоплень, прибережної зони, зливи, грози і ураганний вітер. Флешмоб на підтримку забігу миру. Акція стартує у ці хвилини з Софійської площі Києва. Вулицями міста учасники мають здолати 18 кілометрів. Подробиці розкаже Вікторія Сеник. Вона із нами на зв'язку. Вікторія, добрий день. Скажи, будь ласка, чи багато людей приєдналися до цієї акції?
Добрий день, студія. Ну, власне, вже вона стартувала, флешмоб. Кілька десятків учасників вже з вітерцем помчали. І вони тільки що, нещодавно от-от закінчили свою спільну розминку, продемонстрували логотип. Власне, ось ця композиція зараз на одній з футболок ініціатора акції. Це складається вона з голуба миру, гілки миру, а також бігуна. І ось, власне, Віктор нам зараз розкаже, яка ж їхня мета, чому вони сьогодні проводять цей такий флешмоб. Мета сьогоднішнього флешмобу – це розказати українцям і світу про те, що за місяць буде починатися наша акція «Забіг миру», який, в першу чергу, направлений на подяку європейцям за підтримку України, а також за молитву за мир в Україні і світі. Тому голуб миру – це є те, що буде супроводжувати нас протягом всієї дистанції, яка буде довжиною 18 тисяч кілометрів, буде тривати 84 дні. Скажіть, а як долучитися до цього флешмобу, який буде за місяць, і які вимоги, власне? Долучитися, прийти в 12-й годині, 21 березня, до стін Верховної Ради. Там буде символічний забіг, невеликий, від Верховної Ради до Європейської площі, до Майдану Незалежності, і провести нас в такий наш шлях до нашої мети. Дуже вам дякую, Вікторе. Дякую. Вдалої вам пробіжки сьогодні. Дякую. Ну, а триватиме взагалі цей флешмоб сьогодні 2 години. І, власним маршрутом вони будуть бігати всіма визначними пам'ятками Києва і повернуться сюди на старт, звідки вони вже побігли. А хто ще не з ними, приєднуйтеся. Дуже, хоч і попри морозну погоду, дуже гаряче тут. Студія. Вікторія, дякую. Бачимо, що гаряче. Це була Вікторія Сеник. Вона розповіла про акцію на підтримку «Забігу миру». Картину торішнього Майдану у своїх творах виразили художники і скульптори. Колекцію презентували у будинку архітекторів. Це все бачила Олена Опанасенко. Карлос – іспанський художник, він же ініціатор виставки. Торік став свідком подій на Майдані. Тоді й виникла ідея започаткувати проект, запросив українських митців. У виставковому просторі Карлос представив одну зі своїх робіт. Це композиція з картини і скульптури. Зображення передає атмосферу однієї з ночей на Майдані. Фігура ж демонструє бачення митцем майбутнього України. Скульптура – це, власне, те, чим повинна стати Україна. Тобто цілісним та непорушним блоком, який символізує єднання. А те, що відбулося на Майдані, нічого не дасть, якщо не відбудеться об'єднання народу. У виставці взяли участь близько півсотні українських митців. Кожен з них представив по одному зі своїх творів. Анатолій відобразив філософію циклу транскомунікацій, поєднав людські пристрасті, політичні конфлікти у потоці Червоної ріки. Так і називається плин Червоної ріки. Червона ріка – оце кровава магма, місиво, яке, значить, якось просувається через людські долі, через історію. І фактично з'єднує собі все. Манерою арт-лайн обличчя Революції Гідності відзеркалив Володимир. Герой його полотна – хлопець зі Львова, один зі студентів, яких у ніч проти 30 листопада 2013-го жорстоко розігнав Беркут. Після тих подій я шукав образ. І там з десяток на Майдані перемалював, але от найбільше мені сподобався цей хлопець-студент зі Львова. І, власне, в очах у нього все і світиться, як прапор Євросоюзу. Тобто оця надія. Я навмисно не поставив конкретне прізвище, тому що для мене важливо узагальнений образ, чому я і назвав цю картину «Нова Україна». Просто і проболюче серед актуальних пейзажів дехто з відвідувачів виділив для себе окремі ілюстрації. Така боль вирвана, отак, знаєте, як з корнями вирвана, отак, наскільки так от, такий вдалий творчий підхід. А це от все таке, знаєте, горить отут таке, ну, вищий пілотаж, ну, просто блискуче. Наче все геніально, все просто, так от, ну, супер, майстер блискуче зробив. Триватиме мистецька виставка місяць. З квітня проект продовжать в одному з музеїв в Іспанії. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТВАЙ. Інформація буде вже о 13:00. Дякую, що обрали ТВАЙ.